На Тернопільщині різко похолодніше вже цими вихідними. Нічні заморозки спричинить антициклон, що рухається в бік України. Однак холодно буде недовго. Третя декада березня принесе потепління. Більш детальний прогноз погоди на найбільш прихливий місяць у році у сюжеті. Березень – найбільш нестабільний і важко прогнозований місяць у році, кажуть синоптики. Ми очікуємо, що на території Тернопільщини надійдуть повітряні маси підвищеного атмосферного тиску. Тобто ми будемо під впливом антициклону, але проходитимуть малоактивні атмосферні фронти. Це означає, що в нас поступово температури повітря знижуватимуться. І вже на завтрашню добу на ніч ми очікуємо від 0 до 5 градусів тепла, а в день температури повітря зберігатимуться ще в межах від 3 до 8 градусів вище нуля. В подальшому до 14-15 березня ми очікуємо, що температурні показники нічні ще більш знизяться і будуть коливатися в межах від 0 до 2-3, можливо, до 5 градусів морозу. Ось денні температури повітря від 1 до 6 градусів тепла. Спостерігатимуться також невеликі опади у вигляді дощу або мокрого снігу. До кінця другої декади місяця температура підвищиться, опадів стане більше. Поки що ж температура повітря була вища за кліматичну норму на 5 градусів. Березень, скажімо, один з найскладніших місяців в прогнозуванні. Він є найбільш нестабільним. Він може бути як зимового характеру, так і весняно-літнього характеру. Тому в березні місяці спостерігається найрізноманітніші явища погоди. І сніг, мокрий сніг, поривчастий вітер, більш зимового характеру погода. І в 2007-2008 роках в нас спостерігалася гроза в березні. То вже, як ми розуміємо, це вже літнє явище погоди. Тому березень може бути найбільш несподіваним і найбільш багатим на різні явища погоди. Якщо говорити про конкретну цю ситуацію, яку ми очікуємо, то з небезпечних явищ погоди очікується при випаданні місцями невеликих опадів у вигляді мокрого снігу на дорогах, на окремих ділянках доріг, можливо, ожеледиться, і ближче до 15-16 березня поривчастий вітер.